Сьогодні лише чверть населення України готова за тих або інших умов підтримати так звані непопулярні реформи нової влади. При цьому 17% респондентів готові підтримати такі реформи, якщо влада доведе, що ці кроки дійсно дуже потрібні країні. А ще 7% готові їх підтримати за умови, що ці реформи не торкатимуться безпосередньо їх. Понад 60% населення України негативно ставиться до будь-яких непопулярних кроків влади. І серед них 18 вважають, що вони негативно ставляться, тому що вони не вірять в те, що влада обмежить, окрім населення, також і самих себе. Водночас, стверджують експерти, прийняття непопулярних рішень новою владною командою є неминучим. Адже проблеми, котрі сьогодні потребують нагального вирішення, назріли вже давно. Непопулярні рішення практично неминучі. Тому що вони є невідмінною складовою виходу з нинішньої кризової ситуації. Зокрема, це стосується оптимізації бюджетного процесу, і тут або скорочення бюджетних витрат, або посилення певного податкового тиску, або нові запозичення і контрольована емісія. Варто відзначити, що найбільший опір непопулярним реформам існує на півдні і сході країни. Найбільша готовність підтримати їх – на півночі. Водночас прихильники різних політичних сил майже однаково негативно ставляться до таких реформ. 45% людей сказали, що вони очікують таких кроків від влади. 38% – звичайно, ні. І в першу чергу таке очікування, я би навіть сказав, страх, є в мешканців Західної України, Центральної та Північної. Ось, натомість найбільша, ну скажімо, невіра в те, що такі кроки будуть впроваджені, є у прихильників нинішньої політичних сил, які є при владі. Серед реформ, які не підтримуються населенням, підвищення комунальних тарифів 0,9%, підвищення цін на газ для населення 0,9%, підвищення цін на проїзд у транспорті 1,5%, зменшення виплат при народженні дитини 2,1%, підвищення пенсійного віку 2,5%, тимчасове припинення підвищення пенсій 3,4%, зарплат 3,5%. Експерти переконані, таке негативне сприйняття може з часом продемонструвати і позитивну динаміку. Головна умова – грамотна інформаційна політика. Оцей баланс 27/61, напевно, може бути змінений, я не кажу на користь реформ, я кажу все-таки про розподіл приблизно пів на пів, коли половина українців будуть сприймати ці реформи. Обов'язковою складовою будь-яких реформаторських дій, я вже не кажу про непопулярні рішення, так звані непопулярні рішення, пов'язані з оптимізацією бюджетного процесу, це інформаційне забезпечення і реформ, і непопулярних рішень. За оцінкою фахівців, у нової влади сьогодні є достатній реформаторський потенціал. Інше питання – наскільки грамотно вдасться його використати.